Всім привіт! У нас сталася маленька поломочка в дорозі. Погода нельотна. І мого чоловіка в машині. Що поламалося? Моторчик на скло вимивати. Да, моторчик у нас на скло вимиватель поламався. І прийдеться в дорозі нам робити невеличкий ремонт. Така жидкость зелена-зелена. Ось дорога, їхали. Приїхали, добре, тут є автомагазин по дорозі. Да, добре, що є по дорозі автомагазин. І поміняли, заодно поміняємо ось таку штукенцію. Новенькі, запечатані. Я думав, розпечатані будуть. Бачите. Що ж воно має бути розпечатане, якщо воно нове з коробочки? Ціна такої штучки, назви? 240 гривень. 240 гривень. Такі при дорозі магазинчик. Зараз покажу. Ось там автозапчастини. Їхати по дорозі з Уланова, з Хмельника, в сторону Бердичева. Це ми якраз їхали десь чи в Бердичев, чи в Бердичевський район. Навіть. О, все. У нас зараз якийсь такий сніжок пролітає і погода така трохи пасмурна. Все таке плотненьке. І скло грязно, треба. Все. Ось так. Поміняли. Підключимо. І зараз буде пробувати Андрій як. Кава зверху, осторожно, на машині. Ну що? Не функціонує, чи що? Ну, буває всяке в дорозі. У нас бувало, що хоч. Зараз я вам покажу. Недавно чоловік їхав. І від машини відлетів у нам камінець, вдарив і зробив нам ось таку тріщину. Не знаю, чи вам видно на камеру. Ну, десь приблизно, ось тільки, де воно там, о, ось тільки скла у нас лопнуло, ось такі дороги, так що в дорозі буває, що хочеш. Ну, що? Приведу камеру на себе, хоч з вами трошки поздоровуюся. Їздили ми провідувати мого ріднього дядька, їздили в гості, він трошечки прихворів, і ми їздили його провідувати, тому ось такі справи. Їздили буквально там на недільку його провідати і, великий, да? Як бачите, по дорозі ось такий у нас стався інцидент. Я трохи сонна, хочеться спати, не виспалася. Вони написали одну, да? Сьогодні вранці прокинулися, десь було уже 9 година, але пізно вчора лягли спати, і мені прям зранку взагалі не можна було підняти. Єлі в 9 годин підняла, себе заставила встати. Тим більше, що ми в дорогу, і нам ще їхати десь кілометрів 150. Холодненько так сьогодні, сніжок якийсь пролітає. Ну все, зараз будемо пробувати, як працює. Покажу вам зараз, як воно все там функціонує. Так, ну пробуємо. Щось у нас не працює. Да. Ну то ж да.
Але навстречу продавець і, ну, типу, власник ідуть. Якщо моторчик не робить, то у мене робочий моторчик, мені треба була б ця курчатка, то вони пропонували, ми, типу, часть грошей повернемо. Не робило, пішов Андрій в магазин, щось там поміняв. Ні, не поміняв, прикипів. Прикипів? Прикипів моторчик. І за того, що лежало довго, прикипів моторчик. А. Ясно. Зараз будемо пробувати. О! Ух! Що то подає? Подівай трубочку там, да? Да. Так. Ну і наша ця штучка поломана. Лежить. Ну, пробуємо. О! Що-то трошки подало. Скло мокре. Подає. Одна та тільки царапина. Ми її заклеїли. Але не знаю. Бачите? Андрій мене скотчем приклеїв. Треба оце зрізати. Тому що скол такий чи маленький. Головне, що нам уже скло буде мити і буде чистеньке, бо сьогодні погода пасмурна, і машини їдуть, дрипає така грязюка, тванюка скрізь. Був дощ, сніг, непонятно що. І трохи, звісно, нам це діло опасно їхати без скломивача. І ще додому нам їхати десь 150 кілометрів, да? Десь 150 кілометрів їхати, то трошки є. От такі можуть бути поломки. Це добре, що от дорога їдеш і зразу ось автомагазин. Тому дуже добре, що ми його знайшли. На продукції такі привітні. На зустріч ідуть. Да. Тому що дорога і всяке буває, тому добре, що ми поміняли і все ок. Стаканчик з кави. Надо на мусорку. А де мусорка, Андрій, надо знайти? Вон, є там, да, біля кафе. Андрій там настроює, щоб нормально на скло. Я як самий главний штурман. Ну і все, миє скло. Прочищає, бо якось на сторону. Андрій, воно не туди, воно десь летить не на скло. Ну. Ще. Десь летить за скло прям високо. Давай. О, нормально. Попадає гарно на скло. Там в мене пчолка-пасічника у нього в машині. Пчолка-пасічника. Все, все, ок. Да, якщо що, будемо вставати, поки моторчик притреться, бо він там прикипів, може там який на моторчик. Ну все, їдемо. Все, з Богом. Будемо їхати. Прям так сьогодні холодненько-холодненько. Все, ну що, їдемо додому вже. Я вже змерзла, чесно кажучи, бо прохладно. Мінуса, напевно, сильного нема, може якийсь градус тепла чи два. Ні, мінус. Мінус, да? Мені кажеться, що... Ну, але калюжі не замерзші, значить мінуса нема. А? Калюжі ж не замерзли. Ні, сніг не розтає. А, сніг не розтає, ну може я ж кажу, що... Трошечки прохладно, все. Все, їдемо далі і всім. Пока-пока. Мінус якийсь легенький.